Добрий вечір. В ефірі програма «Тема дня». У студії працює Наталія Ячкалова. Серед проєктів, які перемогли у конкурсі на використання коштів так званого громадського бюджету Миколаєва, найбільше таких, що стосуються благоустрою та облаштування спортивних об'єктів. Найбільше голосів отримав проєкт «Чайка» – облаштування пляжу в Корабельному районі. А замкнув дев'ятку проєктів переможців – спортивно-розважальний комплекс «Котигорошко». Сьогодні у нас в гостях автори цих проєктів. Олександр Ведмедєв, менеджер Української академії лідерства у Миколаєві, і Денис Барашковський, громадський діяч. Я вас, панове, вітаю у нас в студії. Доброго вечора. Доброго дня. Ми працюємо у прямому ефірі, і, шановні телеглядачі, якщо у вас виникнуть під час ефіру запитання до наших гостей, а можливо побажання, будь ласка, телефонуйте в студію за номером телефону 47 74 72. А як підбивали підсумки, пропоную подивитись сюжет моїх колег. Городяни запропонували 76 проєктів, які сприятимуть покращенню інфраструктури міста, робитимуть Миколаїв більш зручним та комфортним для проживання. За всі проєкти громадяни міста Миколаєва прийняли дуже активну участь. Особливо в онлайн-голосуванні, так? Особливо в онлайн-голосуванні, але було дуже активно і офлайн-голосування документальним паперовим носієм. Да, вчора, перераховуючи, в цьому всі впевнились. Да, загалом за великі проекти проголосувало 12 612 було віддано голосів. Спочатку члени координаційної ради оголосили перелік усіх проєктів із зазначенням їхньої вартості та набраних голосів. У число переможців потрапили 8 великих проєктів на загальну суму 6 мільйонів 204 тисячі гривень. Суперечки викликав наступний за рейтингом 9-й проєкт під назвою «Великий спортивний розважальний комплекс «Котигорошко», який набрав багато голосів, але його сума перевищила виділений ліміт. Идея в том, чтобы получить интересные проекты от жителей. Поэтому вот есть инициативная группа, они предложили проект. Проект набрал большое число голосов, он следующий. То есть если, как говорится, инициаторы идут на это, ну, скажем так, моя личная позиция, что нужно поддерживать и дать возможность все-таки этому проекту в городе появиться. Після обговорення члени координаційної ради дозволили автору проєкту зробити коригування та зменшити суму без втрати основного змісту ідеї. Тому цей проєкт також увійшов до числа переможців. Окрім визначення переможців серед великих проєктів, незабаром будуть названі малі проєкти, які будуть втілені в життя. Отже, шановні, запитання до кожного з вас. Чому саме цей проєкт ви подали на конкурс? Ви якось досліджували суспільний попит? Чи було переконання, що саме у цьому напрямку можна знайти підтримку? Будь ласка, Олександре. Дякую за запитання. Ми подали, цей проєкт подав один зі студентів Української академії лідерства. Українська академія лідерства вже другий рік є в Миколаєві. І у нас був такий виклик, що майже більшість наших студентів, вони не місцеві. Ми маємо трьох миколаївчан, і один з них подав цей проєкт. Чому цей проєкт? Одна з частин нашої навчальної програми, а це річна програма для випускників шкіл між школою і університетом, це спортивний розвиток. І ми майже щоранку бігали на цей пляж Чайку. І разів 7 пробували його прибирати разом з громадою, самостійно, постійно, не було системного ніякого рішення. І вирішили скористатися можливістю податися на громадський бюджет. З нами цей пляж прибирали дуже часто люди, просто які проходили повз з громади, тому ми відчували підтримку і ностальгію за цим пляжем, тому що багато було спогадів, що колись, ще коли працював завод «Океан», пляж був живим, зараз треба щось з тим робити. От ми вирішили скористатися цією можливістю і подалися на відновлення пляжу «Чайка». Опитування якесь було? Людям? Вам потрібно? Ви прибирали його, ви допомагали, хтось десь долучався? Системного опитування ми не робили. Тобто ви зрозуміли, що це потрібно і має бути? Так. Денисе, будь ласка. Ну, у нас спортивний майданчик знаходиться на території парку Шурикобера і Віті Хоменка. Це по-новому юних героїв, недалеко від парку Шевченка.
Там очень много лет назад когда-то было футбольное поле, мини-футбольное поле на территории этой площадки. А сейчас 3 гектара парка Шуры Кобера и Вити Хоменко полностью в запустении. К сожалению, это факт, что все мамочки, все родители ведут деток гулять на памятник Шевченко, прямо на ту площадь, на гранитные плиты, лишь по одной простой причине. Там чисто и светло. Маленькая спортивная площадка, которую сделал в эпоху одних из выборов какой-то депутат, она, кроме того, что не находилась на балансе никакой организации, то есть приходило запустение, она полностью разграблена, и даже антивандальные спортивные тренажеры все разворованы и распилены. Это толкнуло меня к идее сделать там нормальный комплекс, обязательно, чтобы там могли и детки проводить время, их родители, а также заниматься люди спортом. Плюс там еще была ключевая штука такая, это чтобы могли заниматься спортом более профессиональные люди, там, воркаутом и кроссфитом. Все это мы и вложили в эту идею создания площадки. А чи можна, судячи з тих проєктів, що перемогли, сказати, що миколаївців більше все ж таки цікавить естетичний вигляд міста і спорт? Хто відповість? Я можу сказати, я в Миколаєві другий рік, і те, що відчутно є в місті, це запит на нові фарби в місті, так? Тобто десь навіть на вокзал приїжджаєш і видно, що потрібні якісь зміни. Відповідно, це відчувається всюди. І я думаю, що навіть ця історія теж показує, що є запит людей на такі речі. Ну, я согласен, я могу лишь только добавить, что количество проектов, именно основная связь с инфраструктурными объектами, в том числе для детей и для и спортивной площадки, говорит о том, что в городе есть для этого необходимость. Ведь большое количество людей самостоятельно, мы видим даже по рейтингам голосования, что некоторые проекты совершенно не поддерживали. Не потому, что они не нужны, просто, может быть, люди не занимались их промо-компанией, как занимались этим мы. Но большое, я считаю, это успешное детище в этом году, громадский бюджет, дает основание задуматься для нашей исполнительной городской власти о том, что нужно горожанам. И это громадский бюджет показал. То есть это был такой себе запит. Верно. Олександре, результат 1449 голосів. Задоволені і чи, можливо, які ми були очікування? Від самого початку ми собі ставили за мету набрати десь 500 голосів. Ми собі думали, що от цього вистачить. І знову ж таки виклик був перший в тому, що ми всі не миколаївці. Більшість людей. Як нам зібрати, будучи новими в місті, таку кількість голосів, ми собі не уявляли. В процесі ми просто робили дуже активну агітаційну кампанію. Ми ходили по вулицях, по морозу, в університети. Ми переконували за хвилину людей, що от є проєкт, будь ласка, підтримайте. І ця кампанія, ну, в принципі, ми задоволені так, тим результатом і тою підтримкою, яку ми змогли отримати завдяки такій стратегії. Інший виклик був у нас цікавий, що у нас десь загалом 40 є людей, і майже більшість часу у нас якраз припали канікули і від'їзд на акції по Майдану в Києві. У нас щороку проходить акція «Згадай Майдан», де всі академії з 5 осередків, на сьогоднішній день у нас 5 осередків по всій країні, з'їжджаються і вшановують пам'ять, мають певні заходи. От. І в нас лишилося 7 людей, які там героїчно продовжували агітувати в мороз за проєкт «Чайку». Результат? Задоволені? Так, результатом задоволений. Задоволений, в принципі, відкритістю людей, тому що насправді це щось нове для міста Миколаєва. Ми розуміємо, що це перший громадський бюджет. І, в принципі, коли незнайома людина до вас підходить десь на вулиці і починає говорити, що якийсь є проєкт в Корабельному районі, будь ласка, підтримайте, і людина підтримує цей проєкт, то це акт довіри великої. Тому я задоволений тим, що відбувалося і що є на сьогоднішній день. Це чудово. Денисе, ваш проєкт набрав 685 голосів. Я не помиляюся. Вірно. Ви очікували що? Ну, я надіявся, цей проєкт, що побідить. Приложил для этого массу усилий, массу внимания, времени, и те люди, которые поддержали эту идею, за что я благодарен именно этим горожанам, да, потому что классное осознавание того, что ты дергаешь людей,
чтобы они начали сами включаться в процесс. Это очень важно. И громадский бюджет именно он и заставляет задуматься людей, он заставляет их сделать определенные движения, потому что, поверьте, сказать человеку «пойди в горсовет, проголосуй, возьми с собой паспорт», ну, я уверен, ребята подтвердят, один из 20, это в кругу близких, с которыми общаешься, он может это сделать. Вот, то есть, но мы, тем не менее, смогли, да, и много людей приходили и письменно подавали заявления, и через телефон проходило голосование. Я доволен результатом. Для меня большая честь, что мы сможем реализовать самое главное, ведь это всего лишь первый этап. Вторая задача, и более главное, реализовать эту идею. До 2020 року? Нет, в этом году должны быть реализованы, 17-го. Да, по правилам громадского бюджета, эти все проекты должны быть реализованы. Я могу сейчас добавить, что сегодня на Координационной Раде каждый проект был закреплен за определенным субъектом, который будет выполнять работы. То есть это или районные администрации, или ЖЭК, или там в случае со школьными площадками футбольными и так далее, или там химическими кабинетами, эти деньги будут реализовываться через управление образованием. Дякую. Олександре, і запитання до вас. На початку проєкт «Чайка» мав кошторис 111 тисяч гривень. Належав до числа малих проєктів. Але після перевірки районної адміністрації збільшився майже в 6 разів. Так, 625 тисяч, якщо я не помиляюсь, майже там. 624 тисячі. Так, ну саме що дало змогу потрапити до великобюджетних проєктів. Щось не врахували на початку? Так, ну складали з самого початку кошторис студенти самостійно, це було перед Новим роком і досить хаотично. До речі, це теж, якщо ми говоримо до покращення, то в період якраз новорічних свят і проходили експертизи, здається, оцінка цих ідей, тоді, коли нас нікого тут не було. Відповідно, потім був перегляд експертної ради, і от йшли коментарі, що треба допрацювати якимось чином проєкт. От його допрацювали, більш актуальні ціни вказали, додали там деякі елементи, які там колись були на пляжі, тому що ми не орієнтувалися, в принципі, ну, ми не місцеві. І таким чином він виріс в 6 разів. Ми були трохи шоковані, та, ну, в плані того, що ми прийшли з категорії малих проєктів великі, і зовсім іншу треба було робити агітаційну кампанію, бо ми спочатку мали амбіцію йти в малий проєкт, і ну, типу, таким чином ми стали великим проєктом. А чому саме райадміністрація робила ці перерахунки? Тому що був запит від цієї експертної комісії, що скажіть, будь ласка, в кого на балансі цей пляж? Не було підтвердження, тому райадміністрація мала дати підтвердження, що цей пляж є на їхньому балансі. Та відповідно в рамках цього вони переглянули, що Денисе, так могло бути? Порушень немає тут? Ні, здесь нет нарушення. У розрахунках адміністрації я знайшла закладено 150 тисяч на прокладання водопровідної мережі і 200 тисяч на монтаж обладнання. Якого? У вас цього не було, цих цифр? Так, ну, я не знаю поки що, тобто, як це має виглядати. Але, в принципі, те, що я зараз знаю, ми хочемо зробити мастер-план пляжу на сьогоднішній день. Тому що, коли ми знову ж таки починали цю історію, то ми думали про спортивний майданчик і йога-майданчик. Зараз, коли ми дивимося на пляж, то бачимо, що смітник, який є там, він, в принципі, ну, його треба забрати. Для цього треба системне рішення. І це системне рішення, воно має включати роботу всіх ланок і всіх складових адміністрацій, комунальних підприємств, для того, щоб це працювало. Тому, ну, я думаю, що, в принципі, треба подумати про пріоритетність складових проєкту на сьогоднішній день. Як будете облаштовувати, що буде основне? Зараз ми ще думаємо, ми попросили підтримки в місцевих урбаністів, і тут є школа урбаністична, досить сильна, нам треба попросили зробити мастер-план, зонування пляжу, щоб це було, ну, в принципі, етапність якась. Ми хочемо зробити
залучити ще додаткові ресурси, які ми маємо. 20 і 22 квітня в Миколаєві буде проходити великий форум лідерства для молоді зі всієї України, який організовує Українська академія лідерства. І в рамках цього форуму лідерства буде передбачена як участь і зустрічі з підприємцями міста, так і робота, і додатково кошти ви... так і робота направлена на соціальну активність в місті. І ми очікуємо, що частина з цих людей долучиться до підтримки, до благоустрою пляжу Чайка. І це буде круто насправді, так? Тому що таким чином ми зможемо поєднати різні ресурси і додати додати вартість цьому об'єкту. Угу. Також, взагалі, враховуючи підтримку городян, ми вже думаємо, що можливо запустити фандрейзингову якусь додаткову кампанію, так? Оскільки є організація, Українська академія лідерства, яка спромоглася таку підтримку отримати, і цей проект виграв з першого місця, і ми би хотіли додаткові ресурси залучити. І ми це будемо робити, тому що, знову ж таки, потрібне системне рішення. Якщо ви знаєте теорію розбитих вікон, якщо там той смітник залишиться, то потім зникнуть і решта нововведень, і все залишиться. Дякую. Денисе, у вашому випадку все навпаки. Вам довелось скоротити кошторис, аби потрапити в дев'ятку. Початковий кошторис спортивно-розважального комплексу Котогрушко 999,5 тисяч гривень. Так. На чому ви рішили зекономити? В самому початку я подавав два проєкти. У меня он был, шли под номерами 32 и 35. 32 этот был большой проект, а 35 это малый проект именно наведение порядка в том месте, о котором я говорил, разбитая депутатская площадка, да, которая уже никто не помнит даже какой из депутатов. Продолжим. Выбачьте, звонок в студию, мы вас слушаем. Алло, здравствуйте. У меня вопрос к Александру. Смотрите, вы запустили этот проект «Чайка», а вы будете контролировать, как будут расходоваться деньги? Потому что, коррупция у нас процветает везде. Вы будете именно заниматься контролем, как финансы тратятся, куда тратятся и на что тратятся? Спасибо. Дякую за це запитання. Так, і вже перша була частина цієї відповіді, це те, що нам потрібно розуміти цей майстер-план. Яким чином якісно повинен виглядати проєкт? Оскільки з самого початку ми до цього підійшли, ми не мали тої експертизи, яку ми зараз можемо підключити. Це перша річ. Друга річ, ми хочемо зустрічатися і ми плануємо зустріч з корабельною адміністрацією для того, щоб проговорити нашу участь, проговорити ті ресурси, які ми додаткові можемо залучити з самітом лідерства, з участю наших волонтерів і додаткову фандрейзингову кампанію. Відповідно, я точно знаю, що до цього питання буде привернута велика увага. Знову ж таки, проект переміг з першого місця, і це нам допомагає теж привернути ще більшу увагу до нього. Я сподіваюся, контроль від громадськості звичайно, також буде. Звичайно, тобто ми хочемо. От ця перемога з першого місця нам дає надію, що ми зможемо якісно, прозоро контролювати хід цих робіт. Дякую. Денисе, повернемось. Я добавлю по цьому поводу одразу же, що говорить об этом громадський бюджет. Координационная рада имеет право как раз надзора и контроля за выполнением проекта. И автор проекта, это как раз для запитывачів, кто дзвонив, та для інших. Та автор проекта, він не має прямого нагляду, але він має бути ознайомлений пошагово в процесі реалізації. Це дає право разом з координаційною радою плідно співпрацювати і тримати на контролі процес. Давайте повернемось до проекту «Котогорошко». До проекту «Котогорошко» подавал я два проекта, 32 и 35, они были под номерами. 35 был малым проектом. Я хотел с теми людьми, которые живут на этой территории, когда мы обговаривали, привести в порядок и малую площадку, вот эти разграбленные антивандальные тренажеры, и детскую привести, там запущенная так же самое. Мы хотели там довести ее до ума. И большой проект шел параллельно. К сожалению, на экспертной раде мне сказали, что по их каким-то там правилам ЖКХ не может реализовать в одной локации два проекта. Условно говоря, в одном парке два проекта. Поэтому меня поставили перед выбором. Я должен был выбрать, какой проект поддержать.
Так как часть жителей помогала мне именно в реализации большого проекта, часть жителей поддерживали и хотели увидеть малый, я попытался оба проекта в одну сумму включить. И поэтому сумма 999, она себя как раз впитывала и вмещала и большой, и малый проект. И побеждая, да, то есть мы давали людям обещание, что сделаем и там, наведем порядок. Когда же меня поставили перед фактом о том, что есть сумма, выше которой я не могу пойти, это порядка 800 тысяч гривен. Вот, мы собрались с теми людьми, с которыми мы это реализовывали, от чего-то отказались, написали, переписали смету, и большой проект практически не претерпел никаких изменений, а малый проект... Как раз те люди, которые устанавливали там очень классные, чудесные скамеечки, взяли на себя обязательства, и они скоро будут презентовать шикарную спортивную площадку там и доводить будут до ума совместно за с нами. Кошт? Ну, это идет сбор, то есть так же самое люди собирают разными способами денег, краудфандинг, угу. Для реализации этого проекта. То есть мы, не потеряв в малом, полностью реализуем тот большой проект, который был изначально. Чудово, прекрасно. І, до речі, Денис, читала щодо цієї ситуації, читала у Фейсбуці допис Євгенія Парамонова, який зазначає, що було порушено умови конкурсу. Цитата. Правила, установленные для конкурса, гласят, что если на последний из проектов, победивших в конкурсе, не хватает денег, то вместо него выигравшим считают следующий за ним – менее затратный проект. Кінець цитаты. И сам дописувач звернув увагу на розділ 6, пункт 11 положення про конкурси. Чи порушили цей пункт? Нарушений никаких не было. Это подтвердило голосование Координационной Рады, когда я пришел уже с готовым предложением о том, что готов уменьшить сумму проекта до окончательной суммы. Почему я на это пошел? Если бы оставалось 200 тысяч на этот большой проект, я бы даже не пришел бы на Координационную Раду. Но так как я знал, что сумма, в принципе, изменения не критическая, мы сможем найти, где мы сможем подвинуться, от чего мы сможем отказаться, там, допустим, от количества скамеечек для отдыха там, уменьшим, да, там, или на метр сетку для этого. То есть мы не потеряем сути. И я тогда пришел, зная, на какие риски я иду. Это первое. А второе, в положении о громадском бюджете четко написано, что победа присуждается следующему по количеству голосов проекту. Это был мой проект, который заработал 685 голосов. Причем следующие за мной проекты, 7 и 8, набрали 701 и 705, то есть буквально 15-20 голосов. А проект, который отстал от нас, это ремонт в столовой в колледже, он набрал 625 голосов. Сейчас я не хочу говорить о том, как вообще ремонт столовой в колледже попал в громадский бюджет. Суть не в этом. Это первый наш опыт, и мы его проходим, мы взрослеем, да и так проходили все практически города. Но я могу сказать одно, что все спорные вопросы решает Координационная Рада методом голосования. По большому счету, если считать это спорным вопросом, я его поднял, было голосование, Координационная Рада, 9 человек проголосовала «за», после довольно-таки серьезной дискуссии 5 человек воздержалось, и не было ни одного особого мнения, что почему и они услышали меня и дали мне возможность этот проект реализовать. А друзьям, тому же Евгению, которого я знаю лично, я желаю в следующем году пробовать свои силы. У них очень хорошая идея была. Ну, или же добиваться денег от управления образованием, что, в принципе, будет более правильно. В интернет-виданні «Корабель.інфо» надруковано лист жительки Миколаєва Валентини, яка вважає, що, цитую, «міська рада знищує ініціативи громадян». Вона зазначає, що на конкурс протягували великобюджетні проекти, в які ховається, ну, більше можливостей для корупційної складової. І також пані Валентина у листі зазначає, цитую, «Я вже чула, що деякі депутати Миколаївської міської ради навіть депутатські так гарно освоюють через підконтрольні фірмочки, що половина коштів осідає в їхніх кишенях. Чи є в цьому порушення, якщо хтось із депутатів лобіює чи лобіював якісь проекти?» Я могу ответить, все-таки как горожанин, знающий многие подковерные наши движения. Действительно, внимание депутатов было излишнее к громадскому бюджету, излишне активно они себя проявляли. Многие из них ходили и присутствовали на координационных радах, отстаивали ряд проектов публично. Вот. И когда началось голосование, мы это почувствовали на себе. Я могу сказать, что большинство больших проектов, за каждым из них
мягко говоря, присматривал депутат. Либо на своих страничках выкладывал, это еще мягкая поддержка, так назовем, либо корректировал работу школы по организации голосования. Почему? Поэтому, конечно же, нужно убрать объекты коммунальной собственности из громадського бюджету на следующий год, чтобы при всьому уважении к проблемам школ. Ці проекти не мали бути у конкурсі взагалі. Ну, они уже есть. Это уже вопрос решенный. Мы просто должны с вами, как горожане, делать работу над ошибками. Прошло несколько действительно громадських бюджетів, которому ніхто не може підкопатися, да, там сказати, що це територія недоступна для всіх. Но очень сомнительная фраза, как попасть, допустим, ну, на территорию школы. Доступной для всех нельзя назвать, потому что есть определенный режим. Вахтеры спрашивают, и это правильно. Родители и директор школы переживают о детях, которых они берут ответственность в этот момент на себя. Но мы должны с вами взрослеть и идти путем тех же крупных городов, которые убрали из громадского бюджета объекты коммунальной собственности. Потому что, ну, не нужно давать повод. В следующем году можем столкнуться с проблемой больничных проектов. И мы тоже с уважением относимся. И поверьте, человек, находящийся в больнице, поддержит этот проект, некую комнату отдыха в какой-то больнице. Согласитесь. Это будет, особенно если он лежал в этой больнице. То есть эту просто мы должны составляющую коммунальных объектов убрать и дать возможность реализовывать именно инфраструктурные объекты, улучшающие жизнь горожан всех без исключения. Вот, и мы должны развиваться, мы должны делать наш город лучше для всех. Изменить положение, больше его, да, правильно выписать. А чи, наскільки я зрозуміла, що сьогодні вже були затверджені ті компанії чи фірми, так, які будуть виконувати власне роботи? Почти, но не так. Были сегодня закреплены, тобто, за победителями. Тобто виконавця не автори визначають, нет, а комісія? Комісія визначає, ну, для этого, есть для этого логика, координационная рада. Визначает розпорядників коштів, які потім методом або тендерної процедури, або ще, будуть вже підключати непосередніх виконавців робіт. А Координаційна рада і ми, як автори, маємо право нагляду і контролю за процедурою. Більше того, сьогодні було прийнято вірне рішення, що буде на сайті горсовета виставлен графік робіт. И если мы увидим где-то, да, допустим, я как за свой проект переживаю, как ребята переживают за свой, если они видят задержки, сразу надо обращаться к координационной раде, обращаться в СМИ, подключать общество, чтобы обязательно в этом году мы должны реализовать громадский бюджет. Ведь уже сейчас, в апреле, будут подаваться проекты на 2019 год. С учетом наших ошибок мы должны знать, что мы должны изменить. Как вы считаете, голосование было честным? Те, що ми відчули, в принципі, по агітаційній кампанії, я можу це назвати агітаційною кампанією, по онлайн-голосуваннях, я думаю, що все було чесно. Були виклики, що люди жалілися, не проходила система інколи «Приват-24», не працювали «Укрсоцбанк» і «Пумп», там є опції. Ці виклики, які треба виправити точно. Щодо офлайн, не можу сказати. Денисе. Ну, я могу сказать, что мы, как горожане, видели и использовали только честные методы, какие мы считали нужными. Но однозначно замечено большинством людей, что, к сожалению, часть людей восприняли этот громадский бюджет как депутатскую гонку и возможность обкатать некие схемы. Это было замечено, это было отслежено. Был пойман один депутат в ЦНАПе. 9 лютого, це про кого ми говоримо? Это мы говорим про Солтиса, которого записал Ролан Байразян на аудио, как он подошел в ЦНАПе к женщине и просил 500 бланков для жителей, которым тяжело добираться, и он просто привезет потом со своим паспортом эти 500 бланков. Сподіваюсь, ему не дали. Ему не дали, на следующий же день, и я тоже принимал участие в том, чтобы быстро собрать Координационную Раду, важно было эту проблему поднять. Это было очень верно сделано, и как бы, я думаю, что многие остановились от каких-то других схем. Но никуда не делись схемы через школы, через директоров, через обзвоны, допустим, по спортивному, по Водолею. Я вот могу вам сказать точно, к сожалению, обзванивались все ДЮСШ, все эти вот, и поддерживать надо было этот проект. Немножечко это не то, что мы хотели в идеале. А какие проекты вам сподобались, окрім своих?
Чи є такі? Конечно. Мне очень понравилось несколько проектов и малые проекты. Я голосовал лично, когда изучал, какие там есть малые проекты. Это шикарная волейбольная площадка в Широкой Балке. Вот. А из тех проектов, которые не прошли, мне очень нравился проект Дениса Муляки «Островок Безпеки». Он, к сожалению, не набрал нужное количество голосов. Александр. Ще класний був проект, і я, він прийшов, він маленький, Жені Дулько по пірсу на, біля парку Перемоги. Також мені візуально досить подобався проект по робототехніці, він такий досить класний, так як я не знаю про по суть проекту, але він досить мені сподобався. Так, дякую. На жаль, час закінчився нашою програмою. Олександре, Денис, я бажаю, ми всі вам бажаємо, щоб проекти були успішно ваші реалізовані. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ці півгодини ви були з нами. І усім бажаю, щоб громадські ініціативи були лише на користь суспільству. Нам з вами. Дякую, до побачення.